Бюджетне та податкове законодавство з початку нового 2018 року зазнало змін. Звісно, що стосується, але я не знаю. Помінялася мінімальна зарплата, по податкам все помінялося. Ну, раз мінімальна зарплата помінялася, там все помінялося у процентному відношенні, всі податки, наприклад, плата за... Купуєш нову машину, значить, то все збільшено. Мінімальна зарплата 3200, а тепер 3800, значить, і штрафні санкції се повесили. Справді, з 1 січня 2018 року мінімальна заробітна плата – 3723 гривні. Це на 523 гривні більше, ніж минулого року. Від цієї основної бази пішли всі додаткові ставки. Це єдиний податок для першої і другої групи, це єдиний соціальний внесок, і, звичайно, відрядні, і всі-всі остальні цифри ми, як кажуть, відталкуємося від цієї основної цифри. Єдина соціальна пільга, яка в цьому році застосовується, це 881 гривна. Єдиний податок для платників першої групи складає 10% від 1762 гривні. Він складає 176,20. А для другої групи 20% – це 744 гривні 60 копійок. Обов'язковою у цьому році є проведення нормативної грошової оцінки землі. Згідно статті 272 Податкового кодексу, вона проводиться без прийняття рішення відповідного органу місцевої влади. Тобто ми кожен маємо запросити оцінщика і провести свою грошову нормативну оцінку земельної ділянки. Є таке нове поняття, яке не було до цього часу, це великий платник, з'явилося у нас великий платник податків. Якщо на підприємстві перевищує балансова вартість активів більше 20 мільйонів, чистий прибуток під реалізацією більше 40 мільйонів і середня кількість співпрацівників понад 250 осіб. Якщо один із цих трьох критерій, якщо два із цих трьох критеріїв співпадають, це підприємство попадає в коло великих платників. Торкнулися зміни і ввезення ручної поклажі на митну територію країни. Для громадян фізичних осіб України, які перебувають менше ніж 24 години за її межами і перевозять товар менше 50 кілограм вартістю до 500 євро, повинні сплачувати обов'язкове мито. Асоціація платників податків не згідна з цією статтею, адже люди не з доброї волі їдуть за кордон для отоварення. Появився такий пункт 21.4 статті 21. Посадова або службова особа контролюючого органу несе перед державою відповідальність порядку регресу. Такого раніше не було. Тобто, якщо, не дай Боже, контролюючий орган, любий, який прийде і своїми діями завдасть такої шкоди нашому платнику податків, він буде в регресному порядку відповідати. Ставка акцизного податку на цигарки з фільтром з 2018 року підвищилася до 577 гривень 98 копійок. Рентна плата за спеціальне використання поверхневих вод за 100 кубічних метрів зросла з 22 гривень 41 копійки до 26 гривень 17 копійок. Але сплачувати ренту будуть тільки первинні користувачі. Якщо платник податку на нерухоме майно не отримав своєчасно або в руки йому не вручили квитанцію під розписку, то він має повне право до того часу, поки йому не вручить контролюючий орган, не сплачувати. І штрафу йому за несвоєчасну сплату не буде застосовано. Також нового року у державному бюджеті зараховується 45% рентної плати за спеціальне водокористування, а було 50%. Екологічний податок зріс з 20 до 45%. Крім того, виключено збір на обов'язкове пенсійне страхування з операцій купівлі-продажу національної валюти. Тобто вже в обмінниках не утримують 1,5%.